Сюжет про нашого брехливого президента, цього зелю-наркомана, і його шобло, таке як міністр екології Стрілець і Болховець, це, вибачте за слово, презерватив із презервативів брехливе. Ну от як вони виконують програму президента «Зелений мільярд там дерев». Ну, тут брехня на брехні. Тут якщо пише мільйон, то знайте, що посадили 10 тисяч і то раком. Показую. Дивіться. Посадили, бачите? 23-й рік. 9,6 гектара. Посадили. Ну і де воно? Дивіться. Тут взагалі нічого не посаджено. А стоп стоїть, що посадили. От я йду. Бачите? Стоп стоїть, а нічого не посаджено. Отакі чудеса. Отакі чудеса. Підемо подивимося далі. Далі ніби садили. Подивимося. Ну це далі. Ось я пройшов метрів 40. Тут ніби посаджено. А, да, посаджено. От. Бачите, посаджено. Корнями наверх. Он лежить, бачите, корінь виглядає. Корінь, бачите? Корінь вилазить аж наружу. А це посаджено льожа, бачите, корнями вверх. Льожа, вон льожа, вон льожа. Садять льожа. Ну, а вон корнями вверх, бачите, посадили цим стовбуром вниз, а корнями вверх. Бачите, як посадили? Бачите, яка посадка? Я взагалі за таку посадку руки раніше відрубували. Ну, при СССР такого було, не могло бути. Ось ще цікавий фрагмент, як вони мільйони садять. Бачите, три в одну кучу і всі корнями вверх. Корнями наверх. Корнями наверх. Це виступає той Будзінський. Слухай, ти Будзінський, ти такий самий, вибач за слово, презерватив. Ти бачив, що садять? Корнями наверх. Бачите? Його корнями наверх, а тут взагалі раком. Оце така посадка. Підемо далі, подивимося. Льожа. Це льожа. Метод посадки льожа. От наркомана. Зеленський. Нарколига. Йому похер. Так і вони тут, одні бутилки після посадки валяються. Думаєте, тут хоч один лісник садив? Тут якесь шобло садило, бо це ж лісник так садити не може. Це 100% шобло. Всі корні наверх, дивіться. От мудачі. Це ж убиті дерева. Убиті дерева, це все убите. Це, вибачте за слово, Болховець не просто презерватив. Дивіться, так, раз, два, три дерева в кучу і всі корнями. Два дерева в кучу і льожа. Он ще два в кучу. Ну це не посадка, я вам сразу скажу. Це злочин. Це злочин. Ви бачите, що Болховець – це чистий дебіл. Бачите, як садили? Кинули посадматеріал пачку. Та й хай валяється. Все, капець, убили. Немає посадматеріалу, а він, дивіться, вон. Лежать сотні викинутих дерев. Це злочинці. Їх навіть презервативами не можна назвати, тому що презерватив хоч кудись можна засунути, а це гімно тільки в помийку. Я маю в виду Болоховця і цього козла. Рицая. О, я прийшов дивитися, що тут, дивіться, це так вони садили. Дивіться, купа, раніше за таке одне дерево викинути, то мене би казнили б. А зараз їх тисячі викидають, тисячі, десятки тисяч, і вони в смітнику вже, очевидно. Бачите, корені наружу, щось брали, кидали. Дивіться. Корені не прикопані, кинуті. Це культура Блоховця. Це Блоховець, це
гірше, ніж гівно. Це культура черв'яка якогось. Це вони тут садили. Але не все посадили, бачите, написали все. А не все. Матеріал лишився і не посадили. Дивіться, числиться, що посаджено, а насправді ніхто тут не садив. І там далі кусок не посаджений. Це все приписки в величезних розмірах. По-перше, робота абсолютно ніяка. Вона дефектна, таку роботу приймати не можна, бо воно ж не буде рости. Пиво пили. От. Робота абсолютно дефектна. Так ще і по площі. Ну це можете уявити, скільки вони спишуть і вкрадуть грошей. Коли не посадили ніц, а списали купу грошей. Це ж вони все списали на підготовку почви, на посадматеріали, фопи, шмопи. Отже, дивіться, овці вже ходять. Овці, корови. Вже починається випас. Вже починається по цих культурах випас. Ну тут культур немає, я вам скажу, їх не буде. Ну щось тут буде, якийсь процент приживаємось. Але половина верх ногами. Це, вибачте, повний брак. Тут на цьому полі дві посадки, весна, осінь. Дивіться. Але ж території тут написано 9 гектарів. А тут, дай Бог, 3 гектари. А тут написано 5,1. Незрозуміло. Зараз під... Дивіться, ті придурки, лісники, вже по своїй посадці, по своїй. Тільки посадили і вже дорогу зробили. Вже розтоптують свою посадку. Ну не дебіли. Вон бачите, в них числиться, що воно посаджене. А воно не посаджене. Вон там, бачите, стопчики стоять, що посаджене. І там. Це ми всередині контура, а він не засаджений. Бачите, яка дорога. Натоптали по своїй посадці. І дивіться, що цікаво, що це їздять, крадуть ліс. Так от красти ліс можна, а посадити не можна. Лежить же ж посадматеріал, стоять непосаджені поля, але нікому це не цікаво. Кинули нахер і тільки ворують, крадуть, крадуть, ворують. Вже по свіжій посадці, вже корови пішли. Бачите, навоз. Посадка, дивіться. Мало того, що не посадили, вже на машині їздять по своїй посадці. Ну це дебіли, я вам сразу скажу. ДП ліс, ДП, як це, дебільне підприємство, да? Дебільне підприємство. Бачите? Я не знаю, от ви знаєте, от як цей дебілізм оцінить. От, дивіться, ви знаєте, що от, лісники українські – це дебіли. Дебіли. Видно, така нація така дебіла. От, бо хто таке робить, хто так садить? Це... Знаєте, нема слів. Нема слів сказати, що я думаю про цього презерватива штопаного волховця його. Бачите, тут садили раніше. Рік назад тут садили. Тут був ліс. Ну як? Посадили так само, шахер-похер. І все, воно не доглядали, все пропало, це вони його переорали. І садять по нову. Те саме, по багато раз. Те саме, по багато раз, дивіться, лежить кинутий посадматеріал. Просто кинути. Жах, жах. Я не знаю, що сказати. Це, вибачте, ДП гівняне, як і наш президент, як і цей стрілець. У нас влада говна. Шмигаль. Дивися на нього, ну дебіл, ну ж понятно його. Його національність. Поставлений тільки красти, красти і красти. Українці, вам, вибачте за слово, жопа. Вам жопа. Вас обкрадають, дурять. Сюди списали
незрозуміло скільки сотень тисяч гривень і вкрали. Це під час війни, уявляєте? Щоб країна повинна напружитись і виграти війну, так вона от обкрадається зсередини такими волоховцями. Ну, не вдарма про нього говорять, що він сепар, що він ставленник донецьких бандитів і московського там жлобя. От воно в спину й тиче, воно забирає гроші. Забирає гроші в бюджет, в країні. Убиває країну. Саботажник, самий настоящий саботажник. І на додаток хочу додати для дебіло-екологів, ну, активістів, дебільних екологів-активістів. Дивіться, оце був степ, його розорали, і це був степ, його розорали. Посадити ліс, акацію, да, наступили вам на мозоль. Але хто дебіли, панове дебіли, хто наступив? Міндовкілля, Мінекології, сама ж екологія, це під керівництвом стрільця це все робиться, еколога-стрільця. Оця вся епопея, оце знищення степів і висадка акації. Я проти акації нічого не маю. Ну тут, наприклад, не акація отут. Проводилась під керівництвом екології, міндовкілля, стрільця. Так що так, панове екологи. Бачите, тут вони теж садили. От дерево залишилося. Ну тут одне дерево на 50 метрів. Це вони розорали тут позапрошлий рік, отам стовпчик стоїть, бачу. Позапрошлий рік посадили, і тут худоба спасла, степ убили, лісу немає. Міндовкілля, Мінекології, це його робота. Отак, щоб ви знали, хто тут керує. По факту, Міндовкілля, Мінекології, этот сраний стрілець.